Спочатку повномасштабної війни все більше людей допомагає, об'єднується для того, щоб допомагати не лише тим, хто постраждав від цієї війни, не лише внутрішньопереміщеним особам, а також тим, хто нас захищає. І сьогодні поговоримо про одну з таких організацій, яка в першу чергу допомагає пораненим бійцям на прифронтових госпіталях в проєкті «Третій сектор» на Київ.ФМ. Звати мене Ярослав Федоренко. І сьогодні говоримо про діяльність організації благодійного фонду «Україна – це ти» з його координаторкою проєктів Оксаною Березанською. Вітаю вас. Доброго дня. Насправді, я довго ще думав, як почати нашу програму от в самій підводці, тому що у вас є кілька різних таких проєктів, якими ви займаєтеся, але про основний такий проєкт ми поговоримо якраз, я думаю, на другому запитанні. Насамперед, я хочу вас запитати, чому от ви в травні 22-го року була створена взагалі така організація, як Благодійний фонд «Україна – це ти», яка мета? Тому що зрозуміло, що громадський сектор проявляється в тих моментах, коли виникають якісь проблеми. І ви, звісно ж, побачили проблеми, які зараз в суспільстві є через повномасштабну війну. І тому така організація небайдужих однодумців, ви об'єдналися для того, щоб допомагати. Яка основна мета, якщо, от, знаєте, виділити одну основну мету, чому було от створено благодійний фонд з тими людьми, які зараз там є, от в чому вона полягає, ця ідея? Ну, дивіться, кожен волонтер поодинці, він, в нього менше можливості щось робити. І метою створення фонду було те, що ми всі об'єдналися для того, щоб у нас було більше можливостей. Тому що благодійні фонди, вони можуть співпрацювати з іншими організаціями, з закордонними партнерами. Це зовсім інший рівень. Тому що це більше можливостей. Більше можливостей допомагати і більше можливостей для допомоги людям і забезпечення якихось потреб. Ось. А якщо говорити от про основний, мабуть, ваш проект, це допомога пораненим на саме госпіталях при фронтових містах. А давайте якраз з нього розпочнемо, тому що знову ж таки, от ми трохи до нашої бесіди якраз поговорили про те, що дуже багато проблем насправді в Україні є, але не на всі там в першу чергу звертають увагу. А якщо там брати їх всі, ну їх дуже багато насправді проблем, і на щастя у нас є небайдужі, які намагаються так само, як і Україна – це ти, об'єднуватися і допомагати тим, хто цього потребує. А якщо говорити про таку допомогу, давайте розпочнемо з того, які потреби взагалі виникають у цих госпіталях, тому що, ну, з одного боку, здавалося, захисники і захисниці, які отримали поранення, які там перебувають в госпіталі, ну, можливо, про них там максимально вже подбали, максимально вже всім забезпечили, але ж ні, тому що у вас є робота. Тобто я сподіваюся, що у вас не буде в цьому питанні роботи, але все ж таки робота у вас є, і в чому полягають потреби? Ну, насправді це дуже велика потреба, тому що коли хлопці поранені військові, їм надають першу допомогу в стабілізаційних пунктах, їх стабілізують і швиденько відправляють в лікарні прифронтових міст. Ті, які вже їх там сортують, які їх стабілізують і продовжують лікування. Хлопці можуть на полі бою втратити одяг, його зрізають. Вони можуть виходити з позиції по 3-5 днів, вони брудні. Вони грязні, ну, в них немає нічого. І їх вже одразу везуть в лікарню. І людина, коли туди потрапляє, їй треба щось вдягнути, їй треба помитись, їй треба почистити зуби, ну, якщо вона може, звісно. Дуже багато хлопців отримують контузії. І вони бувають без телефонів. Поки вони знайдуть рідних, знайомих, там іще хтось, хто приїде і може їм щось там привезти, це пройде час. І це ми робимо такі набори для поранених військових. Тобто це така індивідуальна коробка, в якій є одяг. Тобто це штани, футболка, шкарпетки, білизна, капці, засоби гігієни. Тобто там шампунь, мило, станочок, рушничок, водичка. Тобто людині їй надають першу допомогу, їй дають цю коробку з розміром. Він собі миється,
і далі проходить лікування. І наразі це дуже велика проблема, тому що держава не забезпечує. Ці бідні лікарі, медсестрички, вони просять волонтерів. Ну, ми всі знаємо, що просять в стапункти білизну постільну, тому що вона в них як розходник, одяг. Ну, тобто це все лежить на плечах волонтерів і на плечах тих людей, медичного персоналу, які там знаходяться. І це жахливо. І ну, тобто, ми намагаємось це зробити, і ми доволі таки ефективно це робимо. Ми вже відправили 2800 наборів. Ми щомісяця відправляємо раз на два тижні, поки у нас є можливість відправляти 100 таких наборів раз на два тижні. Тобто це 200 в місяць. Ну, це дуже мало. І ціна одного набору – це 1000 гривень? Це орієнтовно 1000 гривень. Тобто, я думаю, зараз нескладно порахувати, що це 200 тисяч гривень, це от просто раз відправити, да. І це причому в один госпіталь. Це в один госпіталь, так. Да. І отут хотів, до речі, вас запитати, тому що коли завжди говорять військовий госпіталь, завжди, на думку, спадає або Київ, або Дніпро, хоча насправді в більшості міст є військові госпіталі, і ви саме займаєтеся тими, які прифронтові. Так. Розкажіть, де ці госпіталі, ну, про які можна говорити от публічно, саме де вони, в яких містах, наскільки у вас така от дорога, ну, це щоб просто зрозуміти, наскільки у вас така неблизька дорога з Києва, туди їздити, допомагати. Ну, наразі ми зараз займаємося Запоріжжям, Запорізький напрямок. І ми возимо саме в ті лікарні, куди першочергово доставляють хлопців. Також ми возили в Миколаївку. Ну, зараз в основному Запоріжжя. Дуже хочемо в Харків, тому що там теж гарячий напрямок. Але насправді зараз уже просять, щоб, наприклад, в наборі були не просто штани, там і футболка, а це має бути там спортивний костюм, тому що холодно. Тобто це вже більша вартість набору. Тому дуже хотілося б, щоб, наприклад, якісь організації, які мають змогу, не обов'язково там грошима, вони можуть долучитись якось. Хтось дав там шкарпетки, хтось дав зубні пасти, хтось дав станочки для гоління. І це допоможе нам робити одну велику справу, яка, ну, справді необхідна. От, до речі, хочу нагадати, що нашу розмову також можна не лише чути, а й бачити на YouTube-сторінці «Київ.ФМ», де в описі будуть посилання на сторінки організації благодійного фонду «Україна – це ти». І я так розумію, що у вас є описи, як вам можна допомогти. От якраз в цьому питанні і хочу поставити, що не лише фінансово вам можна допомогти, як ви вже сказали, це, можливо, хтось шкарпетки або станки для гоління. А якщо от зараз сказати, в чому є найбільша необхідність, в чому саме от в таких от предметах або гігієни, або одягу, в чому найбільший дефіцит сьогодні виникає? Ну, наразі це одяг, тобто це кофта, штани, футболка. Ну, це різного розміру, наскільки да, я розумію. Це різного. Ну, зазвичай ми там такі маленькі есочки, там їх беремо небагато. Це капці можуть бути. Ну, тобто це одяг. Одяг і гігієна. Це можуть бути зубні пасти, це можуть бути шампуні або гелі для душу невеличкі. Тобто це такий набір, який має забезпечити людині, ну, там, хоча б там перебування там 5 днів чи скільки він там буде в цій лікарні, поки його далі відправлять там кудись в Київ, Дніпро там чи ще кудись. Ну, тому що це дуже велика потреба. І що саме цікаве, я спілкувалася з хлопцями, які отримували наші набори. Я навіть спілкувалася з дружиною військового, яка отримала набір, який отримав цей набір, і вона каже: він мені скинув фотографію свою з цим набором. Він такий щасливий був, наче йому там мільйон дали, тому що в нього не було нічого, він не міг їй дозвонитись. Вона не там щось не брала трубку. Він не знав, скільки він там буде в тій лікарні. Тому ну це реально допомога велика. Це знаєте, це такий. Це така турбота про тих людей, які кожен день на фронті боронять нас. Це турбота про них. Так має бути. Таке, можливо, ще запитання, наскільки там багато є захисниць дівчат, наскільки там відрізняються оці набори, в тому числі гігієнічні набори для чоловіків, окремо для жінок. Дівчат небагато,
Тобто, якщо, наприклад, зі 100 наборів ми інколи взагалі жіночих не робимо, а інколи там робимо 2, 3, 4, отак от. Тобто, ну, дівчат, слава Богу, небагато. Якщо от ще так уже підсумовуючи трохи про потреби поранених в цих госпіталях, скажіть, чи дізнавалися ви, чи відрізняється якось ситуація там в більших містах, от в Києві, наприклад, військовий госпіталь, чи ви співпрацювали також, ну, чи дізнавалися взагалі про те, чи є там так само потреби? Чи якраз в першу чергу це от прифронтові, які от перші, які отримують поранених бійців? Я думаю, що це першочергово в тих місцях, куди їх саме привозять. Тому що потім вони вже приїжджають, там у них там знайомі, друзі, це вже які таке. Які можуть провідати. Да, можуть провідати, можуть приїхати. А ось саме в цей момент, коли людина лишається, ну, без нічого. Вони брудні, вони грязні, вони інколи взагалі без одягу, без нічого. От на той момент це велика підтримка. І я думаю, що вони це цінують. Так, дійсно цінують. І ми насправді так само, допомагаючи от в таких от проєктах, так само цінуємо той захист, який вони нам забезпечують. Пропоную далі рухатися до інших ваших проєктів, тому що це от ми зараз обговорили такі основні, які, мабуть, найбільше болить, я думаю, тому що справді дуже, дуже так, воно незвично, коли от в таких моментах реально потрібно ще якийсь внесок робити, тому що не все у нас так от, не всі питання у нас, на жаль, закриті. На жаль, да. Так. До речі, я ще хотіла сказати, що у нас є наші друзі, наші партнери, волонтери. Ми їх об'єднали в таку групу «Сила добра», і вони допомагають існувати цьому проєкту. Тобто вони донатять на допомогу саме поранених військових. І тому, якщо хтось хоче долучитись до цього проєкту, ми будемо тільки раді, ми готові прийняти всіх. Ну, це регулярна допомога кожному хлопцю, який може потрапити в таку ситуацію. От, до речі, ви якраз почали про партнерство. Я хотів трохи далі запитати про партнерство, але запитаю вас все ж таки про ваш такий клуб добродіїв. Угу. Тому що це один з таких, мабуть, таких знаків або символів, наскільки от ви, навіть знаючи один одного, об'єдналися і просто допомагаєте цьому всьому. Розкажіть, от в чому полягає ідея клуб добродіїв і хто туди входить? Ви ж всіх знаєте, всіх членів клубу добродіїв? Майже всіх. Тобто ми знаємо, ну, спочатку започаткувалась чому така ідея, тому що для того, щоб робити ці набори, потрібні гроші. Де брати ці гроші? Ми всі знаємо, що є такі потреби, і ми почали дзвонити друзям, знайомим. Ну, це ж, знову ж таки, все на довірі. Вони знають нас, вони знають, що ми робимо. Ми це все показуємо, звітуємо. Ось, і вони навіть можуть отримати таке посвідчення нашого клубу «Сили добра», те, що вони причасні до цього, і вони роблять внески по можливості кожен місяць, і вони знають, що саме ці кошти йдуть на потреби. Вони залучають своїх друзів. Тобто, взагалі-то ця така сітка, вона розростається, тому що я там попросила, там, ну, розказала про такий проєкт там друзям, вони захотіли долучитись, друзі розказали ще друзям. І, ну, таким чином цей проєкт існує, і я дуже хочу, щоб більше людей долучались до нього. Тому що, якщо їх не буде, ми не можемо розраховувати, що у нас буде, там, наприклад, можливість поїхати там в наступному місяці. Ну, тобто ви собі вже запланували, але в якийсь момент просто розумієте, що ви не змогли зібрати потрібні оці набори, як мінімум. Да, да. Так, це хороша така страховка. А якщо говорити вже про інші проекти, пропоную зараз якраз згадати про те, як ви допомагаєте. Тут, я не знаю, назвати його як гуманітарна частина вашої роботи. Угу. Це робота з дітьми, це робота з сім'ями внутрішньо переміщених осіб. Розкажіть, от в чому... Так само, якщо от по такій схемі, мабуть, я запитаю, як і про попередній проєкт, в чому виникає необхідність? Ми прекрасно розуміємо, я думаю, кожен уже з українців допоміг хоч раз в своєму житті внутрішньо переміщеним особам. А в чому на сьогодні от виникає така потреба у них? І
Як ця ваша допомога якраз спрямована? Ну, дивіться, ми, по-перше, допомагаємо, це одна з наших направлень, ми допомагаємо родинам з дітками-інвалідами. У нас в Києві є пункт видачі допомоги. І ми раз на тиждень, вони до нас приходять, вони реєструються перед цим на Фейсбуці, приходять до нас, вони можуть отримати підгузки, вони можуть отримати дитяче харчування, вони можуть отримати речі. Ми намагаємося шукати донорів, яким будуть давати нові речі. Але не завжди так виходить. Деякі є, скажімо так, і вживані. І ми видаємо їм те, що ми можемо отримати у когось. Помінятися, попросити, зробити запити. Також ми надавали допомогу вагітним ВПО. Вони до нас приходили і отримували такий гарний пакунок малюка, який міг забезпечити всім необхідним, от після народження дитинки. Ну і те ж саме, дитяче харчування, підгузки, вологі серветки. Ось, ну це у нас відбувається раз на тиждень. Також ми допомагаємо діткам з інвалідністю, які навчаються, наприклад, у 19-й спеціалізованій школі в Білій Церкві. Це на постійній основі, це ще до заснування фонду, вже років 10 наш директор опікується цією школою. Там навчаються важкі діти, і ми їм робили ремонт в бомбосховищі, робили там, ставили туалети, ну, тобто там купляли дошки, допомагали з генераторами. Є ще у нас школа 25-та в Києві, теж там дітки з інвалідністю навчаються. В Запоріжжі, так як ми постійно туди їздимо в госпіталі, у нас там є центри інклюзивної підтримки. Це насправді теж дуже велика проблема. Це інклюзивна підтримка дітям чи там і дорослі? Дітей. Дітей, да, дітей. Тому що дуже багато дітей з інклюзією. Можливо, хто не знає, це якби і не інвалідність, це вади. Діти, які травмовані дуже, вони не можуть адаптуватися. В них, одним словом, дуже багато проблем, і для того, щоб їх виростити в здорових громадян, які можуть далі жити тут і будувати суспільство, треба дуже багато в них вкладати. І ми також підтримуємо цих дітей. Тому ну, ми не можемо охопити всіх дітей, всіх ВПО. Тому ми зосереджені на дітях з інвалідністю і, ну, і також допомагаємо людям в прифронтових містах. Так як ну, на початку ще повномасштабного вторгнення ми туди їздили дуже часто на схід. І зараз теж продовжуємо, але не так часто. Це там Костянтинівка, Миколаївка, Покровськ, Святогірськ. Оце направлення. На жаль, з Покровська зараз дуже багато людей виїхало, але деякі лишились. У нас теж там є товариство інвалідів, яке наразі там лише, слава Богу, дітей там вже немає. Але люди все одно лишились, і вони потребують підтримки. Ми також їм відправляємо і продуктові набори, і там засоби гігієни. Ну, не лишаємо і намагаємось постійно, регулярно, не одноразово допомагати, а ті, з ким ми працюємо, це на постійній основі. Наскільки я ще розумію, ви не згадали про дітей, яким ви допомагаєте, чиї батьки загинули під час або поранення, або пропали безвісти якраз під час виконання військового обов'язку? Да, було. Було таке, був у вас такий проєкт? Був у нас такий проєкт, да, ми співпрацювали з Національною поліцією. Да, Національна поліція, у них там є дітки, батьки яких загинули. Ми їх вивозили і в боулінг, проводили їм там майстер-клас дуже крутий, там з солодощами і з усім. Ми їх вивозили теж, я вже не пам'ятаю, ігровий центр. Ми намагаємось їм це якось святкові такі заходи, які ви от заходи, допомагаєте да. таким діткам трохи відчути дитинство, так, грубо кажучи. Так. Так, про гуманітарну допомогу так само поговорили, але знаю, що трохи, можливо, повернусь так до першої частини. Ви ж, наскільки я знаю, допомагаєте не лише пораненим бійцям, але так само у вас, як, мабуть, зараз немає, мабуть, благодійної організації, в якої немає запитів хоч від одного батальйону або бригади на якісь маленькі, немаленькі запити.
Розкажіть про таку допомогу, наскільки вона взагалі от зараз здійснюється, як вона реалізується? Ну, це постійно, да. Це постійна потреба. Постійно хлопці звертаються. Ми їх вже, ну, якби всіх знаємо. Ми не можемо робити дуже великі збори, тому що зараз цим дуже великі проблеми. Але ми намагаємося постійно. Ми постійно купуємо або там якісь дрони. Ну, якісь дрони це там не десятками, тому що, на жаль, неможливо зібрати. Але то резина, то дрони, то там тепловізор, то там термуху треба, комусь сітки треба. Так як ми знаємо всі, ну, різні фонди, різних волонтерів, ми координуємо з ними роботу і намагаємося допомагати багатьом підрозділам. От сьогодні буквально почали збирати на екафло для 118-ї ОМБР. Тому що їм дуже потрібно. Вони також знаходяться на запорізькому напрямку. Ось. Тому військовим це святе називається. Ну так, це завжди кажуть, це святе і першочергово, тому що від цього і все і залежить, так. І вже допомога. Так, і так. Вже на завершення практично ми так уже от проговорили практично всю нашу програму. Запитаю про це якраз от проєкт Military Art, який ви можете і проанонсувати якраз один з таких початок заходів. Але і загалом для наших слухачів-глядачів також поясню, що це якраз один з таких способів долучати кошти і допомогу для наших як і бійців, так і от проєкт про дітей та внутрішньо переміщених осіб. А це, давайте краще ви розкажіть, так, от це якраз така виставка-продаж, але пропоную тут якраз розказати і про сам сайт, тому що це можна в будь-який день купити. Кажу, в чому суть. Ми збираємо, нам привозять військові, ми купуємо, збираємо різні артефакти війни, які наші художники, причому художники працюють в різних техніках з різних куточків України, розмальовують гільзи, снаряди, якісь уламки ракет і перетворюють оці от страшні наслідки війни в витвори мистецтва. І ми їх продаємо. І за вилучені кошти, опять же таки, фінансуємо проєкт допомоги пораненим. Можна буде, на які можна буде подивитись, можна буде придбати як сувеніри, як подарунки закордонним партнерам, тому що це не просто якісь уламки, це, ну, реально витвори мистецтва. І ці самі же об'єкти будуть представлені на сайті GTB.UA. Ну, будь-яка людина може зайти, подивитись, купити, вибрати. Тобто це якби в першу чергу і допомога пораненим, і ви маєте можливість купити собі якийсь сувенір на згадку або там подарунок. Чудово. Насправді, от вас слухаю, розумію, наскільки в Україні можна чогось жахливого з цих уламків, які нагадують про війну, можна зробити якийсь витвор мистецтва. І наскільки це, от ви сказали про пам'ять, і це якраз, от, я думаю, відрізняється від звичайної якогось уламку про війну, там, де воно буде якийсь негатив, а тут витвір мистецтва, який частково і нагадує про війну, але є привабливим з свого боку, і є якимось от таким винятком, як мистецтво. Дякую вам за цю розмову. Бажаю вам, ну, по-перше, щоб у вас не було роботи, як мінімум, з госпіталями, де є необхідність допомагати пораненим, щоб все складалося якнайкраще, і у вас якраз, можливо, зосередилися на якихось нових проблемах, або знайшли якраз не такі вагомі, але менші проблеми. Дякую вам. Дякую дуже. Дякую. Нагадаю, що в проєкті «Третій сектор» говорили з координаторкою проєктів благодійного фонду «Україна – це ти» Оксаною Березанською. Мене звати Ярослав Федоренко, це був проєкт «Третій сектор», залишайтеся на Київ FM. А радіо найкращого міста у світі.